Слава Ісусу Христу! Переживаємо третю звичайну неділю. Послухаймо, будь ласка, Євангелія. Читання Святого Євангелія від Луки. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлась по всій околиці, і він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги, та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливі». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилось все писання в ухах ваших». Слово Господнє, слава тобі, Христе! Лука говорить, що хоче дослідити пильно все від початку, щоб вірно передати слово. Слово «дабар», яке стає дійсністю, стає тілом в Ісусі Христі. Чи я бачу, як Боже Слово діє в мені? Біблісти говорять, що це є найкраща грека, якою була написана Євангелія, тому що такою мовою послуговувалися всі ті, хто в ті часи писав історію. Тобто святий Лука хоче передати те, що відбувалося, досить так дослідивши, досить дослівно. Щось прекрасне писати в історію в світлі Божого Слова. Але головне, щоб також моя історія була написана і вписана в Божу історію. Тобто, щоб моя історія ставала історією спасіння, щоб я не розходився з Богом. Лука говорить, мов би, це має бути найпрекрасніше його діло. Я зможу жити найпрекрасніше тоді, коли я навчуся слухати Слово. Коли це Слово насправді в моєму житті буде ставати тілом, і я буду це Слово нести іншим. І на самому початку своєї Євангелії Лука говорить про особистий досвід. Маємо 4 Євангелії. Кожен євангелист показує свій особистий досвід зустрічі з Христом, зустрічі з Воскреслим. Так само в своєму житті ми маємо зустріти Христа і передати Його іншим. Тому що якщо я не зустріну Христа, це буде лише наука, це буде лише певна історія, але це не буде історія спасіння. Лука прикладає всіх зусиль, що вийшло щось прекрасне. В Євангелії до Матея читаємо: «Шукайте і знайдете». Маємо шукати те, що в житті нашому є прекрасне. Ісус знає, що прийшла Його година. Христос починає проповідувати. Христос починає від Галілеї. Галілея, яка була оточена різними поганськими народами, не було місцевістю простою. Флавій пише, що в цьому середовищі досить багато було людей, яким більше ходилося про гонор, ніж про користь. І з цього регіону Христос починає свою діяльність. Галілея також, з нашої сторони, може це бути також мій якийсь негативний досвід. Те, що в моєму житті якось непогано вплило на мене. І кожного з нас Господь прагне, щоб ми вийшли з Галілеї, вийшли з того, що мене відкидало від Христа, для того, щоб насправді зустрітися з Христом. Але також важливо, звідки мене покликав Господь. Чи я прагну в тому всьому, що є в моєму житті, зустрітися з Христом? Чи я можу назвати мою Галілею по імені? Ісус був з Галілеї, але учні також Його були з Галілеї. В це місце, в це середовище входить Ісус Христос, щоб в цьому всьому надати спасенний характер. Почав з синагоги. Синагога – місце релігійного життя. Була одна святиня, де складали жертву, але кожна місцевість мала свою синагогу. Зазвичай право говорило, там є де більше 10 родин, вже відкривали, будували свою синагогу. І до синагоги приходили слухати.
слухання Божого Слова. Зазвичай 7 чоловік читали під час зібрання, але також досить часто переводили, тому що давня єврейська мова вже була не так знана, тому що більшість послуговувалися арамейською або навіть дехто грецькою. І читалася Тора, і також читалися пророки. І потім було навчання. А так як не кожна синагога могла запросити якогось відомого вчителя, то це було навчання з тих, хто був присутній. І Ісус, як ми чуємо, розбудив їх вуха. Тобто вони призвичайлись до якогось монотонного роз'яснення Божого Слова, роз'яснення Тори, роз'яснення пророків. І тут встає Господь і говорить, сьогодні це Боже Слово виповнилося, сьогодні. Сьогодні це Слово має діяти тут вас. І вони пробудилися. Як? Ми ж його знаємо. Він походить з цієї місцевості. Він походить звідси. Чи не знаємо ми його батька, чи не знаємо його матір? Як в ньому може виповнитися те, що ще так давно пророк Ісая говорив? Не приймають його, не приймають його як Месії. Євреї були переконані в своїй місії, що вони є єдині. І це дуже сильно гордували також поганами. А Ісус Христос говорить, що спасіння приходить також і для поган. Говорили, що Бог створив поган навіть для того, щоб розпалювати ними в пеклі. Було не раз таке погордження іншими. А Ісус Христос говорить, ні, спасіння є для всіх. Ісус ходив кожної суботи в синагогу. Ісус бачив їхні серця і говорить зараз, покайтеся, наверніться, прийміть цей час. Напевно, багато чого йому не подобалося, але він йшов. Так само не раз ми йдемо до храму, мені не подобається те. Можливо, мені не подобається, хтось співає чи хтось читає, але я йду не для того, щоб мені подобалося, чи не. І головне, щоб я зустрівся з Богом. Літургія в синагозі, напевно, була дуже далеко від досконалості. Але Ісус, перш за все, шукав зустрічі з Отцем. Дай Бог, щоб ми так ходили до храму. Особливо кожної неділі, яку сьогодні переживаємо, щоб ми шукали зустрічі з Отцем. Яким Отцем? Того Отця, якого нам проповідує Ісус Христос. Ава, Отче, татусю. Щоб кожен з нас в цю неділю міг стати сказати, таточку, татусю, ось все, що є в моєму житті. Ось все віддаю тобі. І так важливо, щоб це була конкретна зустріч. Ісус Христос бере і читає фрагмент з Ісаї. Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим. Сьогодні подібно. Дух Господній є на мені. Для того, щоб ми прийняли цей Дух і несли його. Несли в те середовище, в яке нас посилає Господь. Але перш за все, потрібно зустрітися з Богом. Пам'ятати, що віра – це не знання. Віра – це перш за все зустріч з особою, віра зі слухання, слухання, яке родить нас до цієї віри. Дай Бог, щоб ми могли почути Отця, який до нас постійно промовляє.